не хочеться жодного зайвого слова. На нашій землі побувало концентроване зло, вбивці, кати, гвалтівники, мародери. Вистріли, а потім як почали рватися снаряди, та як почали вірватися. А в людей, що вони пробили, це страшне. Лазили, грабили, це саме, все порозкидали. Страшне. Провода всі оборвані, все. Ну, ужас. Ми знаємо тисячі людей вбитих і закатованих з відрубаними кінцівками, з гвалтованих жінків, вбиті діти. Я думаю, що це більше, ніж це є геноцид. Владимир, спасибо, что вы остались с народом, никуда не уехали. Все вас благодарят, что вы знали. Спасибо вам, спасибо. Да, спасибо. Все люди и благодарят. Вы молодцы, вы все это вытравили. Хорошо, а вы нам помогите. Вы молодцы, мы все поможем, все Буча, Буча золотой город, надо его восстановить, помочь. Золотой, да. Все сделаем, люди золотые, да. И мэр золотой у нас, во, мэр. Ну, вот, мэр на месте. На месте, да, не он на месте. Да. Спасибо, что приехали. Пане президенте, дякую. Вам дякую. Служу народу України і Бучанській громаді. Дозвольте мені, Олександр. Дорогі бучанці, ця відзнака, цей орден за мужність кожного, хто залишився в нашому місті, переніс окупацію. Це ваша нагорода з рук президента, через що в музеї нашого міста разом з іншими трофеями і звитягами одночасної перемоги наших Збройних сил буде зберігатися, і кожен бучанець має знати, що це його заслуга. Дякую, пане президенте. Дякую. Берегіть себе, ви нам нужны. Скажите, пожалуйста, вы можете для животных бездомных помочь чем-то? Вы извините, что у нас тут много людей, мы кормим, но нечем кормить. Пожалуйста, помогите нам. Разумею. Да, очень много. Не хватает корма, пожалуйста. Что сделаем? Анатолий Петрович знает нас давно. Анатолий Петрович нам сейчас все скажет. Спасибо вам. Дай Бог здоровья. Вам дай Бог здоровья. Спасибо. Спасибо. Молодец. Свет будет. Скоро? Свет будет. Дитина хоче вас побачити. Будь ласка. Давайте. Я вважаю, що у будь-якому випадку на території України точно буде мир. Україна не може жити в війні, тому що ми знаходимося в Європі, знаходимося в 21 сторіччі. І ми прагнемо миру, і ми достойні його, і гідні цього. І цей народ це показав, і Збройні сили це показали. Когда всех победим.